ми можемо розпочинати. Дуже раді всіх бачити, дуже раді бачити Віру, яку не бачили тиждень і дуже скучили. Дуже раді бачити всіх наших учасників і учасниць. І сьогодні у нас тема присвячена люті. Ми отримали запитання від однієї з наших учасниць, глядачок, яка питається щодо цієї теми. Запитання полягає в наступному. Як долати лють, в яку переплавляється все те, що вона зараз сприймає? Якщо в мирний час її було, по-перше, менше, по-друге, вона могла бути паливом для роботи, то зараз немає продуктивності, і на цій люті неможливо їхати, і її надто багато. Злить все, злять ті, хто поїхали зі спокійних місць і кажуть, що їм важко. А злять ті, хто пишуть з-за кордону, як там їм важко. Ті, хто поїхали на нові місця, тоді, як ти навіть у себе вдома не можеш знайти спокій і бути продуктивною, бути ресурсною. So welcome everyone. Anna just read the question that we had prepared for today from one of our viewers about anger. Do I need to read it to you, or do you know what we're talking about? We know. Okay. So welcome everyone. We're really happy to see everyone here. So we can start with today's topic. Hello, everyone. I'm Ron Fish, and I welcome you on behalf of TRI, to those who are here, to those who are live streaming, and to those who listen later. I'm joined by my team from TRI, Vera, Deanne, Tanaz, Wendy, and Olya. And of course, it's a pleasure to be with our friends Natalia and Anna again, and the rest of you. Thank you. Рон вітає всіх на сьогоднішньому ефірі, тих, хто зараз з нами в Zoom-кімнаті, тих, хто дивиться живий ефір на YouTube, хто дивитиметься потім в записі. Сьогодні ефір вестиме від імені Інституту травми Рон, і також з нами його колеги Віра, Венді, Таназ, Діен і Оля. І власне, все. Раді всіх бачити. So usually we start with a moment of silence, a moment to honor this moment of our togetherness. And I would like to encourage people to think of a resource, something that's helping them get through today, or something that's helped them get through in the past. And notice some characteristics of that resource. Зазвичай ми починаємо із хвилинки стишення, якою ми вшановуємо чи висловлюємо повагу до нашої спільної присутності в цьому ефірі. Рон запрошує всіх подумати про ресурс, пригадати якийсь ресурс, щось, що допомагає вам переживати складні часи зараз або допомагало переживати складні часи у минулому, уявити його характеристики і подумати про нього. And notice if there's any place in your body that's just a little quieter, a little calmer, feels a little safer. І зверніть увагу, чи з'явилося в тілі якесь місце, яке почувається зараз спокійніше, безпечніше. Так, спокійніше і безпечніше.
So I'd like to keep looking at the faces of my new friends because that makes me feel a little calmer, but I think we should get to the question. Рон каже, що він без радістю ще подивився на наші обличчя, бо йому від цього спокійніше, але давайте перейдемо до запитань. Wendy, could I call on you to kind of give the introduction to about the high zone and the resilient zone and being bumped out? One day you have to unmute yourself. As you've heard us say before, but perhaps there's some new people listening, at TRI, we talk a lot about the okay zone or the resilient zone and how different types of stress or anxiety can periodically bump us out of that zone. Ті, хто вже чули, а можливо є серед нас сьогодні ті, хто ще цього не чули, але експерти, експертки Інституту травми часто говорять про зону стійкості або зону все гаразд і про різні чинники стресу і тривожності, як вони викидають нас із цієї зони все гаразд. And to reiterate something we talked about on Monday's call, we talked about the various types of responses you can have to these kind of they're very normal and natural responses that we can have to a stressful situation that is happening. And they can involve physical, spiritual, emotional. There's several different categories. І в понеділок вже трошки про це говорили, але Венді хоче повторити про те, що є різні типи чи групи стресових чинників, які можуть провокувати у нас певну реакцію організму на стрес, і вони можуть бути різних категорій – фізичної, духовної або емоційної. So in hearing this question, I can't Wendy, hear her. we don't hear you. oh, I wonder what's going on. Oh, now we can hear you. Can you hear me now? Yeah. Yes. Okay. I have a cat on my lap and she was getting a little bit in the way of the speaker, I think. Okay. Sorry. Yeah, so basically, did you already translate about the different types, like emotional? Oh, okay. Yeah. Okay. So it seems like there's a theme going on here that is the person may be in a stuck place, stuck in the high zone related to anger because they're describing themselves as not being efficient and productive. So that's kind of one of our clues that they are maybe bumped out in the high zone. І судячи з того, як описує свою ситуацію людина, яка поставила це запитання, то вона може перебувати зараз у зоні збудженості, у високій зоні. Судячи з того, що вона писала, бракує ефективності, так, продуктивності, то швидше за все експерти роблять висновок, що оця лють – це є якраз перебування у зоні збудженості. What else did you want me to share? Is that good? That's Okay. great. Okay, thanks. So what Wendy's talking about is that this person with this very normal reaction of anger is stuck. And so there's a prolonged activation of their stress response system. Швидше за все, ця людина, яка ставила запитання, вона застрягла у зоні збудженості, і у неї зараз відбувається така затягнута або продовжена активація системи реакції на стрес. If you think about a boxing match, they go out for 2 minutes or 3 minutes, and they're exhausted because they're punching, and then they take a break. If they didn't take a break, they would be exhausted within the first 5, 6, 7 minutes. The body needs to take rests. Якщо уявити собі боксерський поєдинок, то спортсмени виходять на ринг і б'ються 2-3 хвилини, а потім йдуть на перепочинок. Якби вони не йшли на цей перепочинок, то за 5-6 хвилин вони вже були б виснажені, тому що тіло потребує перепочивати.
when in the activation, our digestion stops, our immune system stops, the blood flow to our internal organs is shifted to our large muscles so that we can defend ourselves. І коли система реакції на стрес активується, у нас зупиняється травлення, зупиняє свою роботу імунна система в організмі, а потік крові переміщується від органів до великих м'язів тіла для того, щоб вони, тобто тіло, могло захищати себе. So in order to endure, we need to help our body rest and recuperate. Тому, щоб довго витривати і витримувати якісь складні речі, тілові потрібно давати час на відпочинок і відновлення. To, I think, back up a little bit, Deanne, do you want to talk about that? Okay. You're on mute, Yeah. Deanne. No, still muted. Still on mute, yeah. Bottom left of your screen. Okay. There you go. Yeah. Okay. Welcome. I'm honored to be here. Thank you for having us. Thanks for being here. I want to say, of course, you're bumped out of your zone, and of course, you're feeling angry, and I'm sure so many other feelings, sensations. I'd also like to wonder how you're getting through this, because when we're bumped out of our resilient zone, we're up here. Even like Ron said, it's exhausting. But what else? How are you sometimes touching into your resilient zone? Are there times, I want to just ask sort of all of us in a way to act, like Ron did this in the beginning of our meeting. What helps you kind of come back down? Діан каже, що, звичайно, що ця людина перебуває поза зоною своєї стійкості, тому що лють, а також інші, напевно, переживає емоції, інші відчуття на рівні тіла пов'язані з цим відчуттям, і це нормально. Але Діан запитує автора чи авторку запитання, як він чи вона повертаються в свою зону стійкості, тобто якщо бувають якісь такі періоди, коли людина повертається таки ближче до стійкості, що вона тоді робить, чи що вона переживає, тому що це, звичайно ж, виснажливо весь час бути в такому стані люті, але от як вона знаходить спосіб себе трошечки повернути в стан стійкості. And of course, it sounds like this person who posed the question knows this is not in my nature to be so angry all the time. So recognizes that in their body, in their being, this is a distressful response. But I think also to know what just brings me down from a 10 to a 9 in terms of distress at times. Even just taking a walk or petting your pet, if you have a pet, or all kinds of different things, just in moments. І оскільки людина поставила це запитання, швидше за все вона розуміє, що ця реакція люті, вона не є таким природним станом для неї. Тобто людина частково, можливо, розуміє, що це є реакція організму на стресову ситуацію, але знову ж таки потрібно спробувати відловити оці моменти, в які вона повертається у стан стійкості. Або навіть ні, каже Діан, з 10 до 9 знижується гучність оцього стресу. Можливо, це прогулянка, можливо, це погладити свого домашнього улюбленця, відловити оті речі, які допомагають трошечки знизити оцю високу зону. All right, Ron, I'm passing the baton. Thank you, Deanne. The person who asked the question is exceptionally self-aware.
Рон каже, що людина, яка поставила це запитання, має винятковий рівень самоусвідомленості. Deanne is suggesting that this person use their awareness to recognize what makes them feel just a little bit less angry, just a little bit safer, just a little bit more comfortable or less uncomfortable. І Діан пропонує, щоб ця людина використала оцю свою високу самоусвідомленість для того, щоб зрозуміти, що допомагає їй трошечки знизити рівень своєї люті, внаслідок чого вона почувається трошечки спокійніше або трошки менш неспокійно. The issue, as we have talked about, is not that they're angry, because anger is such a natural response. The fight reaction is such a natural response. I'll stop there. І проблема не в тому, що людина сердиться чи лютує, тому що лють в такій ситуації – це дуже природна реакція. The problem is what it might be doing to your quality of life, your quality of relationships, to the ongoing. Oh, God. Проблема в тому, що ця лють, як вона впливає на якість життя цієї людини і на якість її взаємин з іншими. To your health and to your judgment. А також на її здоров'я і на те, як вона приймає рішення. So I'll ask Vera to talk about what it might be doing to this person's judgment. I can speak. You could do it in just Ukrainian. Yeah. Так, Наталію, якщо хочете, ми можемо навіть разом про це поговорити. На різні обставини в залежності від нашого емоційного стану. І насправді як дуже важко приймати якісь рішення, обдумані рішення. І в попередніх вебінарах нам Майкл наводив приклад про мудру сову, якщо ви пам'ятаєте, і про злого пса, який гавкав на сову. І це така ніби метафора нашого мозку, і є така модель мозку, яку доктор Дел Сігал створив. І якщо ви уявите, що це наш кулачок, це як наша ніби голова, і побудова нашого мозку така, що тут на передньому фронті ця частина мозку відповідає за логічне мислення, за прийняття рішень, за навіть таке послідовне мислення. А емоційна частина мозку, тут така вона меншенька, так більш глибша. Насправді це частина мозку, коли якась ситуація трапляється або якийсь стрес трапляється, і ця частина мозку активується, особливо така частинка, яка називається амигдала, вона така форми мигдалю. Мигдалевидне тіло. Мигдалевидне, так. І коли ця частинка мозку активується, то мислення ніби блокується. І є така метафора, наприклад, що коли стрес – це як гавкаючий пес, трапляється, активується наша частина мозку, яка є емоційною більш така. І коли це трапляється, мудра сова, це мислення, частина мозку, лякається ніби і відлітає, покидає нас. І дійсно викидає, як руку так відкриваємо. І коли це трапляється, що дійсно дуже важко навіть контролювати себе в таких обставинах. І таким чином дуже важливо повернути цей такий сенс безпеки, комфорту навіть, що усвідомити, що цей гавкаючий пес відсутній, або, наприклад, що, можливо, якимось чином усвідомили, що ми були в такому більш реактивному стані, і повернути цю мудру сову назад, на гілочку, на дерево, щоб, знову ж таки, ми могли дійсно приймати мудріші, більш такі рішення. І насправді це, знову ж таки, це нормальна реакція, коли це трапляється, коли щось реагує, щось активує, це такий більш емоційну частину нашого мозку. І дуже часто це не під нашим контролем, що
сова лякається і втікає, і відлітає. Але саме усвідомлення того, що ага, зараз я не в стані мислити чітко, бо я зараз поза зоною стійкості. І тоді це допомагає нам прийняти, можливо, якесь рішення, що зараз мені потрібно, щоб безпечніше себе почувати, навіть якщо цей пес тут гавкає. Наталія, я не знаю, чи можливо, чи Аню, чи ви маєте якісь доповнення до цього? I just ask Anya and Natalia because they a lot of times have good ideas too. Ні, And so все if the чудово. person is always in fight, like the questioner asked, if the person is always in fight, they might fight with people who aren't threats to them, push people away who might be supports to them. And so it's important to notice when the wise old owl flies away and try to work on that. І людина, яка ставила запитання, яка каже, що вона постійно сердиться, лютує, може бути так, що вона свариться, наприклад, через цю свою лють, свариться з людьми, які близькі їй, або відштовхує людей, які насправді хочуть їй допомогти, це також можливо, то в цих ситуаціях потрібно просто зауважувати, звертати увагу на те, що ця стара мудра сова кудись відлетіла, і спробувати зробити щось, щоб її повернути на місце. And I think Very had a good idea. So what questions or comments do we have so far? Так, і можливо, в нас є якісь запитання або коментарі з цього приводу наразі. В мене є ось таке запитання з цього приводу. Бо ми звикли вважати, що лють – це не дуже гарна, не дуже корисна така або риса, або емоція. Чи має себе людина корити? Бо, наприклад, я іноді відчуваю, що там для мене ця емоція була неприродньою, і для моєї дитини також. А коли я зараз бачу, що я дійсно дуже часто знаходжусь в такому стані, чи маю я себе за це корити? Чи має це корити за це себе та людина, яка поставила це запитання? Адже, принаймні у мене складається враження відносно до себе, що я перестала бути хорошою людиною. So Anya says that she herself relates to this question, and she says that she is now being angry much more often than before, and this is not really her usual state of emotions. And she asks the question if she and the person who posed the question should we reproach ourselves for being angry so often, for not being able to do something with it, because Anya says that in our society we have this notion that anger is not a very good emotion. It's something negative. It's not beautiful. It's not nice to be angry. So is it okay to reproach ourselves? And because Anya says that she has this feeling that she stopped being a good person. The first answer is no, do not reproach yourself. Отже, перша відповідь на перше запитання – ні. Перше запитання було про корити себе – ні. Корити себе не варто. Anger is a natural reaction to the events that have occurred. Лють – це природна реакція на події, які відбуваються зараз. What we discuss is one difference is the difference between an emotion and a behavior. And by what Vera's talking about is being able to exercise good judgment so that the emotion doesn't always become our behavior.
Але в контексті того, про що ми говоримо, дуже важливо розрізняти між емоцією і поведінкою. І те, про що говорила Віра, про те, що не завжди ми можемо в такому стані приймати добрі рішення. Так от дуже важливо навчитися робити так, щоб ця емоція не перетворювалася у таку ж поведінку. So it's really important to be noticing if we're bumped out of that into that high zone, staying in that high zone, and then trying to do things to restabilize our nervous system so that our relationships do not suffer and our decisions are not made hastily. Тому, коли нас викидає у цю зону збудженості, і ми там на якийсь час застаріємо, то варто докладати зусиль, щоб не зіпсувати взаємини з людьми через цю свою реакцію і не приймати якихось поспішних рішень в такому стані. One problem with self-reproach is it may lead to isolation. Проблема з тим, щоб корити себе за цю лють, наприклад, в тому, що докори самі собі можуть привести людину в ізоляцію. I'm thinking of a veteran in Syracuse who spoke of his war experiences in Afghanistan. Рон згадує одного ветерана, який живе в місті Сиракузи, і він розповідав про свій досвід війни в Афганістані. This soldier sought therapy for his being stuck in the high zone when it started affecting his bodily functions. І він настільки надовго застряг у зоні збудженості, що це почало впливати на те, як функціонує його тіло, і він, я так зрозумію, звернувся по допомогу. But he said that two people from his company who he kept in contact with did not do well. Але він сказав, що ще двоє людей із його військової частини, з якими він підтримував контакт, не дуже добре себе почували після цього. So what's important to remember is that this anger or whatever emotion is a natural reaction to what's happening now. And if you manage it, then over time it will gradually decrease. Але важливо пам'ятати, що лють чи будь-яка інша емоція, яка є природною реакцією на те, що зараз відбувається, якщо їх брати під контроль і намагатися нею управляти, то з часом вона буде поступово зменшуватися. Okay, it's snowing here where I live. If I go outside, it will be cold. My body will get cold. That is the natural reaction to what is happening outside. Рон каже, що там, де він живе, зараз іде сніг, тому якщо він вийде на вулицю, то він замерзне. І оце замерзання або холод у тілі – це природне відчуття на те, що відбувається в середовищі. The longer I stay outside, the colder I will be. І що довше він перебуватиме на вулиці, то холодніше йому ставатиме. And the longer it will take me to warm up once I return to the warmth of my home. І то більше часу йому знадобиться, щоб зігрітися, коли він повернеться у тепло свого дому. So as Deanne said, what's happening inside you is normal and natural and human. Тому, як сказала Діан, те, що відбувається зараз у вас всередині, це природно, нормально і дуже по-людськи. And our recommendations are for you to accept that this is what is happening now inside you and to develop strategies to strengthen yourself, like
like you're working out with weights to strengthen your resiliency muscles. І тому порада експертів і експерток цій людині така, що варто прийняти те, що відбувається в неї всередині. І точно так само, як ми ходимо в спортзал, щоб укріпити м'язи, варто розробити якісь стратегії для того, щоб укріпити свою стійкість. And each little bit of practice and skill building that you do now will be appreciated by your future self. І кожна практика, якою ви займатиметесь зараз, кожен момент вибудовування оцих навичок, тренування навичок буде дуже цінним для вас у майбутньому. Could you ask Anna if that makes sense, or what other questions or comments she has? Угу. Аня, це відповідає на твоє запитання, чи є в тебе ще запитання або коментарі? Так, дякую дуже. Рона, мені здається, що буває складно відстежити свій стан за великий проміжок часу. Чи варто взагалі якось, коли ми знаходимося в стресі від тих подій, які відбуваються, чи варто вести якийсь або щоденник, або коротенький календар, або відмічати десь у себе там, що зі мною відбувається, який настрій у мене переважає, і якось концентруватись на цьому, там радіти своїм успіхам, якщо я повертаю зону стійкості, і в мене все добре з настроєм, або навпаки працювати там над тим, якщо я бачу, що декілька днів у мене, наприклад, там все не дуже добре з емоційним станом. Anna is saying, yeah, the responses were okay and enough, but she also says that it's sometimes difficult to track her state or her emotional state or physical state over a long period of time. And she's asking if that could be a good idea to maybe have some journal and write down what she feels or senses as she goes through her days. And maybe feel happy when she's staying in her resiliency zone for a while, or work on herself if she sees that she got bumped out for a while, like for several days or something. Yes. Each person needs to determine what works for them. Кожна людина, Аню, мусить визначити сама для себе, що для неї працює найкраще. So if by doing this, she notices that her anger is a little bit less, or her activation, her stress response is a little bit less, then that would tell me, yes, this is a good thing, that each person's nervous system supplies the answer. І якщо людина, наприклад, яка поставила запитання, використає цю практику чи твою пораду і не побачить, що її лють або її оцей такий збуджений стан нервової системи трошечки піде на спад після того, як вона це робитиме, тоді відповідь так, ця практика для неї буде корисна. У будь-якому разі кожна окремо індивідуальна нервова система може дати відповідь на те, наскільки ця практика корисна для того, про що ми сьогодні говоримо. Did anyone else have a reaction or comment or other questions? Можливо, у когось ще є коментарі, реакції або інші запитання? Yeah. Also, I was going to suggest just some movement of large muscle groups, even pushing on a wall, taking a walk, sort of maybe more specific things that might be a resource to help you come down into your zone. But I think a lot of times, for me, it's physical movement, especially even pushing on a wall, if that feels good, if that starts to help bring you back down into your zone.
Thank you. Діан каже, що можна також, це для управління люттю, можна також спробувати рухи великих м'язів, ходити на прогулянки або тиснути руками до стіни. Це мало би допомогти трохи стишити нервову систему, і особисто їй допомагають ці фізичні активності і натискання долонями на стіну. Resources. Oh, go ahead, Ron. You know, I was just going to piggyback on that. Could we just do an experiment and have people just push against the table or something near them for the count of 10? Рон пропонує невеликий експеримент, щоб ті, хто нас зараз дивляться і слухають, вперлися руками або до столу, або до якоїсь поверхні, яка зараз близька, на рахунок 10. Should I count? Sure. Should I count from 0 to 10? Yes, ma'am. Так, отже, починаємо тиснути, я рахую до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. And now just notice if there's any place in their body that's a little bit less tense, a little bit more relaxed. А тепер зауважте, чи є в тілі місце, яке почувається трошки більш розслабленим, не таким напруженим. And then to bring their attention to the place that's a little calmer. І зосередьте на ньому свою увагу, на цьому місці в тілі, в якому зараз трошки спокійніше. What was the comment in the chat, Nataya? Let me see. Аня, можеш прочитати? Мені не видно. Так, я написала, що в мене спина стала легше почуватися. Аня said she felt release in her back. Oh, really? And was that pleasant, unpleasant, or neutral? Аня, це було приємно, неприємно чи нейтрально? Це дуже приємно. It was very pleasant. So I encourage her to really notice that, spend another moment or two just putting her attention there. Рон пропонує, щоб ти ще трошки затрималася увагою на цьому відчутті. And then I have to ask Anna if any thoughts or ideas came to her just now. Аня, чи прийшли тобі зараз в голову якісь інші думки або ідеї? Or not? Або ні? Так, мені прийшла ідея, вона, до речі, досить дивна. Я можу нею поділитися. Я подумала, по-перше, я хочу сказати, що це не було моїм запитанням, але, мабуть, як багато людей в цій країні, я відчуваю дійсно лють дуже часто, і це мене хвилює. І про що я зараз подумала? Мені прийшла ідея потоваришувати з цією люттю і спробувати зробити так, щоб вона почала діяти десь мені на користь. Не знаю, можливо, навіть подумати, для чого вона мені, чому ця емоція у мене виникає, і який ресурс вона може мені дати. Тобто зробити її такою своєю продуктивною частинкою, бо насправді я не можу сказати, що в цій ситуації зараз я хочу втрачати почуття люті. То я подумала про те, що я маю не злитись на себе за те, що вона у мене є, а зробити її своєю продуктивною частинкою. So Anya says she had this idea, which might sound a bit weird, but the idea is that, Anya said that it was not her question. She did not pose the question that we are discussing today, but she does have this anger in herself as well. And it often bothers her because she didn't used to be that angry person before
this war started. But the question is whether she could maybe befriend this anger and make it like an ally or something, make it a productive part of it, because Anna says she does not want to get rid of it like entirely, at least not now, because sometimes it's against, you know, the people who really deserve this anger. So if I don't lose it, if I don't get rid of it, how do I make it a productive part of myself? How do I use it as a resource, or what do I get from it? What kind of resource do I get from it? Could you ask Anna, as she imagines doing this, what does she notice happening inside, if anything? Аня, а от якщо ти уявляєш собі, що так і відбувається, що ти так і робиш, чи є якась зміна всередині тіла, чи відбувається щось в тебе на рівні тіла? Так, бо, мабуть, тому і стало легше саме спині, бо, ну, принаймні, я відчуваю на собі такий певний тягар того, що зі мною відбувається. Я відчуваю відповідальність взагалі за те, яка я людина, і відчуття того, що я дуже часто злюсь, воно мене пригнічує. І зараз, коли я для себе прийняла рішення, що це почуття не є для мене неприродним, і це почуття я не маю розцінювати тільки як негативне, то, мабуть, тому мені стало легше, коли я відчула, що мені легше спині. Yeah, Anna says she senses this relief in her back because she sees this anger as a burden on herself, and because she feels responsible for what kind of person she is. And with this anger, she actually feels it brings her a bit down. But now when she knows, as she knows that this is not unnatural, that this is a part of some natural reaction, and that anger is not like a total negative emotion, she feels that this burden is kind of a bit lighter, and she senses it on her back. Could you invite Anna to spend a few more moments noticing that her burden is less? Аня, Рон пропонує тобі ще кілька митей позосереджуватися увагою на цьому відчутті, що твій тягар став трошечки легшим. To notice the physical sensation inside of her that her burden is less. І відчути це фізичне відчуття на рівні тіла, що тягар твій трошечки зменшився. I think I can sense that myself too. Where? Everywhere. I really encourage Like you to all across the body, but mostly here in the upper part. mostly there. So really, it's very important to put your attention there. Так, я сказала, що я теж відчула, що і на мені ніби якась частина тягара знялася. Рон запитав, де саме. Мені здається, всюди, по всьому тілу, але більше в верхній частині тіла, на плечах. Дякую. Можливо, ще хтось хоче поділитися, що відбувалося і що ви відчуваєте? And I invited whether anyone else wants to share their sensations or ideas. Як після віреної нейройоги. Anya says she feels like after doing one of those Vira's neuro yoga sessions. Oh, maybe we should. So I just, that's an excellent idea. I just wanted, Deanne, was there something that you had wanted to say? I cut you off before. Okay. Vera, do you want to do, if nobody has something, do you want to do 5-minute yoga for us? What do you think, Natalia? Good idea? Рон пропонує нам зробити цю йогу з Вірою, щоб закріпити ефект. Anytime. В будь-який час. Скажіть мені в опівночі, я вам буду робити невройогу. Okay, anytime. I said that I can do it at midnight. Just wake me up.
Добренько, ну давайте тоді 5 хвилин присвятимо знову ж таки просто помічанню різноманітних тілесних відчуттів. І ми це робимо через нашу таку руханку. І знову ж таки, це ваш вибір, як ви хочете рухатись. Вибирайте собі, як ви хочете рухати своє тіло. Я буду тільки надавати такі варіанти різноманітні. І важливо також, коли ми рухаємось, починати дружити з власним тілом. Інколи ми ставимось до свого тіла так суворо: ой, мені те не подобається в собі, ой, мені те не подобається, ой, в мене там щось не то з підборіддям чи з шиєю, не знаю, в кожного своя. Але під час руханки ми ніби надаємо такої любові і дружелюбності для нас того тіла. Так: ой, моя ручка, ой, рухає ручку, яка ж в мене ручка хороша. І такими навіть теплими відчуттями до себе звертатися. So just wanted to invite everyone, in addition to moving, where it's about noticing sensations, but also we're befriending our bodies and adding this warm quality of attention. So instead of judging our bodies, just maybe, oh, this is my hand, I love this, it feels good, if it's possible, you know. So, окей, so давайте трошки так спробуємо порухатися. То знайдіть собі, можливо, в тілі, де ви відчуваєте, може, десь трошечки якусь таку стрес, чи так щось неприємне, і так можна почати рухатись, можна плечиками, наприклад. В мене сьогодні так плечі трошки тугіші. І можливо зробити декілька таких обертів плечиками, як вам зручно. Потрошечки, можна навіть одненьким так спробувати і просто помічати відчуття. І потім другим, в будь-якому напрямку, як вам хочеться. Коли вже я так починаю рухати, я вже починаю відчувати, що я дихаю глибше теж, так? І, можливо, навіть більше такі рухи. Простягаємось до неба і розкриваємося, і навіть дихати тоді хочеться глибше. І знову ж таки по колу руху, як вам зручно. Можна навіть помічати, подивитись вгору, а можна і не дивитися. І декілька таких охоплюючих рухів. Я навіть люблю собі так уявити, я так захоплюю хмари і небо і розкриваюся назад до сонця. І можна продовжувати рухатись так, або якщо хочете, в одну сторону, потім в другу сторону, нахилятися. І знову ж таки помічати, де ви помічаєте відчуття в тілі, приємні, можливо, якісь такі, може хочеться трошечки призупинитися в одному напрямку, може в іншому потім, в іншому напрямку. Може ще так пару разів я зроблю, а ви рухайтеся, як вам завгодно, можете абсолютно щось інше робити. Те, як то тіло хоче уваги, і ми хочемо дати нашому тілу такої теплої уваги. Ось тут я тебе трошки порухаю, так? І порухаємо трошечки, можливо, ручками, нашими зап'ястями, як вам зручно. Я навіть буду і головою водночас рухати, а чому б і ні? І може в одну сторону, і в іншу. Так, навіть можна погратися, трошки розвернутися трошки ширше, так ручки погратися, покрутити вверх і потім в сторону, покрутити. І просто помічати різні відчуття. Можна долоньками потерти. І я, наприклад, помічаю тепло в долоньках, починає будуватися. І хочеться навіть знову ж так вдихнути, глибше вдихнути, добре. І потерти, може трошечки ручки, навіть так погладити, помасажувати. І можна зробити такого собі метелика такого. І похлопати протилежні навіть сторони, так трошки. Навіть якщо можете щочки помічати, різні, як ми навіть трошки по-іншому може відчуватись, так? А тепер візьміть ручки, складіть ручки, як ви їх зазвичай складаєте. Складіть так перед собою, як ви їх зазвичай складаєте. Угу. Тепер розгорніть, а тепер складіть зовсім в іншу сторону. Протилежна рука напроти. So change the top arm, switching arms. І бачите, можете помічати, незручно навіть бути, так? Тобто руки зазвичай привикають до того, що ми робимо, окей? І можна трошки струсити тако ручками. Так. Але і знову ж таки собі рухайтеся як вам завгодно. І тут це така дуже коротенька вправа, так.
Але це коли ми складали ручки, це так само, як наш мозок працює. Зазвичай ми робимо рішення, приймаємо дуже схоже до попередніх рішень, але можна навчитися по-іншому складати ручки. І так само можна навчитися по-іншому приймати рішення. Окей, як ви себе почуваєте зараз? Як ви себе почуваєте? How are you feeling? Okay. All right. So, and I was just giving a quick note here. When we folded arms in one way, and then I invited people to unfold them and fold them opposite direction. And I said that's how our brain works. We make a lot of times think in one way, and we, neurons that wire together fire together. So it's possible to fold them the other way. It just takes a little extra thinking. Right. And effort, physical effort. It's like it does not go that way. Physical effort. Could you Коротенька, invite- 5 хвилин, вправочка. And I don't know if you just did this, Vera, but Natalia, could you invite people to notice if there's places in their body that feel a little bit more comfortable, a little bit less tense, a little bit safer, and to put their attention there? Рон також запрошує після цієї чудової руханки зауважити, чи є в тілі місця, які зараз почуваються спокійніше, так зручніше, і якщо є такі, то зосередити на них увагу на кілька коротких митей. Я одразу почала позіхати, коли ми почали робити цю зарядку. I immediately started yawning as we were doing these exercises. I yawned like 4 times or something. And that's a good indicator, isn't it? Yeah. Рон каже, що це хороша ознака. And this is what we're talking about, that we're talking about something that gets us a little closer to that resilient zone. Це те, про що ми весь час говоримо. Це все трошки наближує нас до нашої зони стійкості. There have been a number of suggestions from many different people about strategies that make them feel better or make them feel a little less worse. And what's very important over and over is for people to figure out what works for them and then to practice. І коли ми збираємо поради про стратегії, якими можна допомагати собі в тих чи інших складних ситуаціях, то дуже важливо звертати увагу, що допомагає конкретно вам. І коли ви знайдете ті практики чи стратегії, які допомагають конкретно вам, то дуже важливо їх постійно практикувати, щоб нарощувати цю навичку стійкості. And sometimes strategies will continue to work wonderfully, and then other times they won't, and you just have to keep experimenting with different strategies and see what helps. Може бути так, що певні стратегії працюють, а потім припиняють працювати. То в такий момент потрібно спробувати знайти інші стратегії. Головне не припиняти експериментувати. So other questions, comments? Так, чи є в нас ще якісь запитання або коментарі? Yes. Моя собачка, моя Соня, тут вам привіт. I think someone had a comment. Wendy had her... I can't read her name. The woman in the yellow sweater, I thought had a comment. Svetlana? Світлана, у вас були коментарі? Чи ще в когось були коментарі? Oh, okay, sorry. Okay. No. Okay. Okay. Wendy, go ahead. Okay. I just wanted to reinforce what Vera and Ron were sharing with our analogy of a garden. Венді хоче підсилити те, що казав Рон і Віра, оцією аналогією садка або городу. Our brain is an incredible instrument that we can harness to help ourselves. It's a very habitual instrument, but we can train it new habits. Наш мозок – це такий чудовий інструмент, і ми можемо навчити його або заточити під те, щоб він нам сам допомагав, бо він дуже прив'язаний до певних своїх звичок, і нових звичок його теж можна навчити.
And so basically the analogy of the garden is that what we pay attention to grows. And so if we're noticing over time these feelings of distress, and then we use these strategies, experiment with the strategies to shift our attention back to something a little more pleasant, we're watering the flowers then instead of the weeds. І так само, як в садку чи в городі ростуть ті частини і ті рослини, яким ми приділяємо більше уваги, точно так само і з мозком. Якщо ми навчимося чи почнемо більше уваги приділяти стану стресовому свого організму і розуміти, що зараз мені потрібна певна допомога, я використовую навички, практикувати ці навички, то в аналогії з садком це те саме, що поливати квіти, замість того, щоб поливати бур'яни. And as we start building these habits over time of shifting, of finding what it is that helps us shift to a more pleasant or neutral space, it's as if we're taking that resilient zone and we're gradually building it a little bit wider over time. І з часом, якщо постійно звертати увагу на те, в якому стані я зараз перебуваю, використовувати певні практики, щоб повертати себе в зону стійкості, то це, по суті, є розширенням нашої зони стійкості. Тобто ми беремо ту, яка в нас вже є, і за допомогою цих постійних практик ми її розширюємо, щоб вона ставала більшою. And I just had one more thought. I was thinking back to something Anna said a few minutes ago before the yoga about how she wanted to befriend her anger and not lose it entirely because sometimes it feels appropriate and useful to her. І Венді хоче повернутися до того, що Аня говорила перед йогою, про те, що вона хоче подружитися зі своєю люттю і не бажає її поки що позбуватися, тому що вона може бути, можливо, навіть в чомусь корисному і потрібною. And so basically, just as a reminder, when we're doing those daily rhythms that are within our okay zone or our resilient zone, we can go a little bit angry, we can go a little bit sad, but we're still within that resilient zone. So those kind of being in the resilient zone just doesn't mean sitting there, you know, like a monk having no feelings. That's part of the natural. So anger, so she can keep and be, I'm just encouraging her that she can keep and befriend her anger, but just, you know, if she uses the skills, she can keep the anger from popping her out of the zone. Does that make sense? Totally. І оскільки протягом дня ми рухаємося оцією синусоїдою, каже Венді, що перебування в зоні стійкості – це не обов'язково сидіти як монах і взагалі нічого не відчувати. Навіть у рамках нашої зони стійкості наші емоції можуть йти вгору і вниз, ми можемо почуватися і сумними, і сердитими, але якщо все це відбувається в межах зони стійкості, якщо ми за допомогою практик і навичок себе тримаємо в цій зоні, тоді ми не дозволимо ці люті пробити, умовно кажучи, цей дах нашої зони стійкості, вивести нас нагору, і тоді це буде свого роду якби дружня до нас лють. Це вона буде тоді нашою подругою, якщо ми триматимемо її в цих рамках. Okay, thanks. Thank you. Thank you, Wendy. And to add to that, and to add to Anna's question, to be in a situation of being under attack, but not to be in fight or defending yourself would be unnatural, wouldn't it? І Рон також каже, що коли людина перебуває під певним ударом чи під загрозою, то не ставати в реакцію виживання, чи не ставати в якусь позу, захищати себе, це було би неприродним. Our brain's primary purpose is to keep us alive. Головна функція мозку – це зберігати нам життя. And to protect us from threats. І захищати від загрози. So again, I encourage Anna to, and everyone else, to recognize that your reactions are human, are biological, are survival-based. Тому це як заклик для Анни і для всіх інших про те, що всі наші реакції, вони дуже людські і біологічно обґрунтовані. And then, like Wendy was saying,
to recognize where you are and to manage them, to do your skills and keep practicing. А вже після цього, як ми це визнали, як сказала Венді, тоді вже зчитувати, де в зоні стійкості я перебуваю, чи потрібні мені зараз навички, якщо так, то використовувати їх і практикувати, щоб цю зону розширювати. Okay. Yeah, thank you. So I see a few comments in the chat. Anything we should look at? Yeah, there's one comment saying thank you, and then we have a comment from Svetlana, and then we have a comment from Deanne, holding you, I think us, in your thoughts and hearts. Thank you. Так, я зачитала коментарі. Коментар від пані Світлани з щирою вдячністю і коментар від Діан про те, що вони думають про нас усіх. Дякуємо. Ми відчуваємо нашу рідність навіть на такій великій відстані. Знаходимося по різні боки земної кулі, але все одно це відчуваємо, і це дуже нас підтримує. And I say thank you, and we really do feel and sense your support and this connection between us, although we live on different sides of the planet, but over thousands of miles apart from each other, but we still can feel and sense that. So thank you very much. Can I ask her where she senses that? Where in Аня, the body she notices that? Аня, де саме в тілі ти відчуваєш цей зв'язок чи цю? Сюди. She says everywhere. Me too. Ірон теж. Thank you so much. Is this a Дякуємо. good place? Yeah. Does Anna want to conclude? Any other parting comments? Okay. Так, якщо в нас немає більше коментарів, Аня, можливо, ти завершиш сьогоднішню сесію. Так, мені здається, це була дуже корисна інформація для багатьох українців і українок. І, принаймні для мене розібратися в цій темі було дуже важливо. І я дуже вдячна за те, що я зараз відчуваю. Мені стало значно легше. Сподіваюсь, людям, які будуть дивитись вебінар чи з часом, або дивляться його зараз з нами, теж буде легше. І людині, яка задала це запитання, я впевнена, цей вебінар буде також корисним. А ми з вами зустрінемось в п'ятницю в той самий час, за тим самим покликанням, і розберемо ще важливу тему. Будемо говорити про те, як бути продуктивними, що таке прокрастинація, як з цим бути і чи можемо ми з цим справитися. So Anna is saying thank you. She believes this session has been very useful to the person who asked the question and to herself as well, and to all who watched us, because anger is probably something that many Ukrainians are dealing with right now, and so this might be useful to a lot of people. And she also announced the topic for Friday. We will be speaking about procrastination and efficiency, how to be efficient. So we're inviting everyone to join us on Friday at the same time, at the same link. Thank you for being with us today. My pleasure. Thank you. Па-па. Дякуємо і до зустрічі.